В Америці існує велика прогалина між людьми, які розуміють, що таке справжня кава, і люди, які вибирають каву з пакетів з супермаркету. Так, коли воно в масовому виробництві, воно не буде якісне. Третя проблема з масовим виробником – свіжість. Ці всі Старбакси і так далі. Ну, для мене це все тупо пересмажена кава. Для того, щоб приховати ці дефекти, вони, власне, пересмажують каву. Я запустила, власне, через те, що є Лаваза, власне, через те, що є Старбакс. Щоб чимось таким займатися, потрібні дуже великі, серйозні машини. Вони коштують порядка 100 тисяч і більше. Так? Тобто в гаражі того ніхто не робить. Обсяг 2 мільярди. Гламурність і вишуканість не справдала своїх очікувань. Те ж саме з малим бізнесом. Перешкод буде більше, ніж достатньо. Так само потрібне усвідомлення, що будь-який бізнес – це марафон, це не спринт. Sky is the limit. Окей.